не має імені. Роберт Рождественський у своїх віршах цим наче підкреслює її звичайність, схожість на мільйони інших жінок. І нас лишає глаз. Не бачимо ми того, що видно. Її конфлікт відбувається у тонкому жіночому серці. Вона всього-то прийшла на побачення до коханого чоловіка на півгодини раніше. І за ці 30 хвилин пережила ураган почуттів. Почала оцінювати свої шанси на успішне побачення, аналізувати недоліки коханого, вважати себе найщасливішою дівчиною, а за мить – найнепотрібнішою та найнещаснішою. Моноопера Мікаеля Теревердієва за поемою «Очікування» Роберта Рождественського. Моно, бо у ній грає троє людей. Головна героїня – танцювальниця, яка рухами передає душевні переживання дівчини, та, власне, чоловік, який рятує кохану, вчасно прийшовши на побачення. 850. Чоловік буде плакати, і це, ну, як би, не тільки сльози. Где-то хтось узнає себе, хтось прочувствує, хтось пойме, що от така жінська судьба. І мужчини теж щось поймуть, може бути, по-другому взглянуть на своїх жінок. На поведение с ними, на то, как они себя позиционируют, как они общаются, насколько женщина хрупкий такой інструмент. Одеський оперний театр ризикнув, адже моноспектаклі рідко ставлять на великій сцені. Замало діючих персонажів та декорацій. Заповнити прогалину режисери та художники спробували з допомогою світотіней та музичного супровіду. Сцена так, як би, ділиться на дві частини. То есть и они однозначны по площади, но совершенно разные по наполнению. Ну и в двух словах, если сказать эту формулу, то это звучит как диагональная параллель. У стінах Одеського оперного цю монооперу демонструють вперше. Щоправда, очікування ставили тільки у Бельетажі. Той самий твір, але на великій сцені можна вважати прем'єрою. Музика Теревердієва, яку ви можете слышати где-то в записях, в інтернеті, і то, що буде у нас на сцені, це дві великі різниці. Вот серьезно, если вы настраиваетесь на то, что вы слышали в интернете или слышали раньше, и будете думать, что это будет на сцене оперного театра, нет. Это будет абсолютно другой Теревердієв. Прем'єра «Очікування» відбудеться у цю п'ятницю. Театр готується до зими та новорічного сезону, тому на кінець року Одеський оперний запланував балет «Лоскунчик», який має зарядити глядачів святковим новорічним настроєм. Показ балету планується напередень католицького Різдва.